Мої вітання в ефірі телеканалу РТБ. Програма «Громадське приймання». 28 червня 1996 року була прийнята перша конституція незалежної української держави. З того часу день прийняття основного закону є державним святом. На превеликий жаль, в Україні часто обговорюють питання порушення норм Конституції, на порядку денному внесення до неї істотних змін. Яку силу має державотворчий документ, хто і в який спосіб ігнорує основні його положення, якою буде Конституція в майбутньому та чи захищає вона права громадян? Відповідь на ці та багато інших запитань дасть гість студії Олексій Горецький, голова правління Рівненської обласної громадської організації «Комітет виборців України». Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож якщо у вас будуть запитання, будь ласка, телефонуйте номер студії 230016. Мої вітання. Добрий вечір. Тож, пане Олексію, загалом, що є причиною того, що в засобах масової інформації, на кухнях, в громадському транспорті часто обговорюють тему порушення норм Конституції, яка наразі діє? Я б сказав, що це питання не тільки порушення Конституції, яка діє на сьогодні, і попередньої редакції так само, і всіх інших. На жаль, у нас є нехороша традиція, ну, я б сказав, умовно традиція, те, що ті положення, які записані в Конституції, дуже часто вони є декларативними. З одного боку, ми маємо гарні висловлювання по частині прав людини особливо, ну, от, які не підкріплюються, наприклад, юридичним забезпеченням на рівні законів і так далі. То, з одного боку, можна говорити, що це, скажімо так, недопрацювання певних законодавців, а з іншого боку, це питання вчорашнього дня, яке треба змінювати. Це одна із причин, які породжує, як ви кажете, багато розмов про порушення. Тут можна говорити про різні аспекти. Це питання соціального блоку і різні, в першу чергу, виплати. Пам'ятаємо, от кілька років поспіль масові звернення до судів з приводу недоплат різним соціальним категоріям. Це і питання забезпечення, скажімо так, права на безоплатну освіту, яка записана і в Конституції, і питання на безоплатну медицину, знову ж таки, і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, є ті положення, які записані в Конституції, але ті положення, вони не відповідають практиці сьогоднішнього дня. Зрештою, вони, напевно, і не відповідають можливостям держави на сьогоднішній день. Це тільки окремі аспекти, але питання, воно значно глибше, воно стосується різних площин, як то питання дотримання, скажімо так, різних прав і різними інституціями державними, як то правоохоронного блоку, так скажімо, іншими органами державної влади. Ну, якщо ось я бачу в цій площині проблемні два таких підпункти. Перший – це невиконання норм Конституції в силу певних обставин, низького економічного розвитку в країні і таке інше. І другий – це що стосується політичної діяльності. Це коли Конституцію беруть як шмат пластиліну і ліплять з нього те, що хочуть, що потрібно. Про соціальний блок ви сказали. А що стосується ось цієї політичної площини категорії? Ну, я би говорив би так, що Конституція – це не той документ, який потрібно використовувати, напевно, в різних політичних інтересах. Політичні ситуації, вони змінюються, тому що сьогодні є одна ситуація політична, через там кілька років вона може бути зовсім інша. Але це не означає, що від цього має змінюватися кардинально життя в державі. Тому що, навіть виходячи з самої Конституції, коли ми повернемося до статті 3 Конституції, яка каже, що найвищою соціальною цінністю, по суті, в державі є людина. Тобто все, що робиться в державі, все, що державою створюється, воно створюється в інтересах людини. Тому ніяка політична доцільність, будь-які інші політичні, скажімо так, кон'юнктури не мають змінювати основних правових положень в державі. Те, що стосується, скажімо так, інших, можна сказати, прав, я б сказав би, так, інших забезпечень, то тут, на жаль, склалася ситуація у нас така, що за оці роки трансформації, як на мене, на жаль, напевно, в державі не побудована ефективна система державного управління. Раз. Чому я говорю неефективна? Неефективна з точки зору, в першу чергу, націленості в інтересах людини.
В нас, на жаль, виходить дуже часто ситуація така, коли людина звертається в якийсь державний інститут, державну інституцію, то це не сприймається, скажімо так, державним посадовцем як зобов'язання в першу чергу зробити все можливе, а інколи і більше, для того, щоб вирішити те чи інше питання людини. Тобто дуже часто існує певний формалізм в підходах, от, і, як висловлюється, скажімо так, дуже багато фахівців, на сьогоднішній день дуже часто треба відстоювати навіть законні свої права, не говорячи про те, що в нас і без того вистачає різних проблем. Тому оце є одне із головних. Низький рівень правової культури, низький рівень правової освіченості. Я б сказав би так, що недостатньо ефективна державна система і система органів державної влади. Ну, на жаль, ну і, звичайно, інші побічні фактори, як то мотивація працівників адміністративних різних інституцій і так далі, і так далі. Зараз, можливо, трішки таке таблоїдне запитання, та все ж, ми працюємо для людей, і ці люди в силу свого способу життя, в переважній більшості, не мають часу, знову ж таки, піднімати свою правову освіченість. Але, попри це, вони дивляться телевізор, читають пресу, до прикладу, ситуація будь-якого політичного ток-шоу на центральному каналі, ось де сидять депутати з різних таборів, з Конституцією України в руках, і одне й те саме питання за допомогою тієї ж Конституції трактують кожен по-своєму, по-різному. А в мене питання, кому вірити, і чи невже наша Конституція настільки, ну не хочу вживати слово недолуга, але довелося, тому що інших слів не знайшлось, що її можна з нею крутити, вертіти і говорити, що це я кажу правильно, а ви собі там думаєте. Знаєте, я б сказав би так, що у різні часи от, і різні, причому експерти, фахівці, науковці, я б сказав би навіть часто і політики, от, і з міжнародного середовища також, нашу Конституцію, наприклад, вважали, що вона є абсолютно достатня, вона є прогресивна, вона така, яка відповідає вимогам часу, окрім, напевно, поодиноких положень, які в ній записані. Це з одного боку. На жаль, в нас відбулося впродовж останніх, я б сказав би так, 9 років, неповних 9 років, от, певні трансформації Конституції, так звані судороги, я б їх навіть назвав би, от, коли з одного боку в поспішний спосіб були прийняті зміни до Конституції, потім знову ж таки в 2010 році вони були відмінені через дуже дискусійне питання в експертному, в першу чергу, середовищі, але сам факт того, що це внесло, ну, скажімо так, певні, ну, я б сказав би, перекоси в правовому відношенні. Але коли все ж таки ми говоримо про Конституцію як про основний документ, от, керування ним людиною, депутатами, будь-чим, насамперед треба, напевно, говорити про те, що Конституція – це є єдиний і документ, який має найвищу юридичну силу, і вище нього, так би мовити, може бути лише Біблія. Ну, от, і оце є ключове. Тому що в самій же ж Конституції чітко передбачено, що навіть на основі Конституції людина може чітко звертатися до суду для відстоювання своїх прав, причому за прямим, скажімо так, посиланням на Конституцію. Звичайно, практика набагато складніша. Тому що дуже часто для того, щоб захистити свої права, право, ну, це як декларація. Знаєте, але для того, щоб цим правом розпоряджатися, дуже часто користуватися, його потрібно ще відстояти. Інколи бувають різні, скажімо так, ситуації, пов'язані із, ну, неоднозначним, я сказав би, формулюваннями з цього приводу, але ключове, я хотів би все-таки сказати, що в першу чергу людина чітко, незалежно від того, від якої вона політичної сили, хто вона за соціальним статусом, хто вона за фахом, незалежно яка її освіта, вона має чітко розуміти, що для того, щоб користуватися певними правами, дуже часто потрібно їх відстоювати. Відстоювати через ті способи, які визначені самою Конституцією, законодавством. Як то через судові інституції, так і через органи державної влади, які відповідають за вирішення того чи іншого питання. Інша справа,
як це зробити. Тому що саме звернення, воно дуже часто є складне, особливо до судових інституцій. Тому що є певний процес, є не цілий логічний ряд, як це все має відбуватися. І не завжди людям, які не причетні до юриспруденції, я б сказав так, просто це зробити. От. І в цьому є певна проблема. Але однозначно це, напевно, як аксіома, що кожна людина, яка хоче, щоб її права не порушувалися, яка хоче, щоб її права поважали, вона мусить Конституцію читати, мусить Конституцію знати, мусить слідкувати так само, принаймні читати те законодавство, яке її цікавить, тому що, зрештою, як Конституція пише, незнання закону не звільняє від відповідальності. Та все ж, ось якщо сидять два політики з різних політичних таборів, і ось знову ж таки я повторюю це запитання і говорять про те, що ось є така проблема, і Конституція говорить про це наступне. Але зрештою кожен говорить про інше, різне. Невже основний документ так складно написаний, що його депутати розуміють по-різному? Та й не лише депутати, і громадські діячі, експерти. Ось. І чи вони зумисне вводять в оману суспільство, населення? І хто би мав контролювати цей процес, щоб все-таки основний закон в країні виконувався це однозначно, але й трактувався правильно, і населення, громадськість з приводу основного закону об'єктивно була поінформована? Ну, теза з приводу депутатів, як ви називаєте, які, або політиків, які посилаються на один і той же ж текст, але з різними доводами. Я хочу сказати, що це не залежить від того, чи це політик, чи це людина різних фахів, чи це люди різні за віком. Немає значення. Якщо ми говоримо про одне те саме, то ми маємо говорити, як це чорне, а це біле. Я не можу зараз, оскільки ми говоримо зараз про більш про загальні речі, то можна сказати так, що в теорії, напевно, не можна посилатися на одну ту ж норму, як про норму, яка має подвійний підтекст, подвійний стандарт. Хоча певні положення в Конституції дійсно записані так, які викликають на сьогоднішній день дискусію. Ну от, наприклад, те, що стосується безкоштовної медицини. Так? Пам'ятаємо, що Конституція передбачає право на безоплатну медицину з одного боку, а з іншого боку ми знаємо практику, яка на сьогоднішній день є і складалася всі ці роки. Тому що формально, нібито, державна медицина в комунальних і державних закладах, самі послуги, так би мовити, вони надаються безоплатно, але все інше забезпечення, воно покладається в абсолютній більшості на плечі самих громадян. Тобто, ну і це питання, яке знову ж таки викликає дискусію. Що передбачає Конституція? Чи повне забезпечення? Чи лише послуги самі? Те стосується освіти, наприклад, і багатьох інших питань. А ось, відповідаючи на попереднє запитання, ви згадали про зміни, які вносились в Конституцію. Загалом, як вони вплинули на розвиток держави? Правові, соціальні, площині, політичні? Знаєте, зараз можна це оцінювати вже через, скажімо так, декілька років, коли були останні зміни до Конституції. Я хотів би сказати так, що взагалі я не прихильник і коло, скажімо так, експертів, з якими я поділяю також думку, що Конституція не вирішується за декілька днів і не змінюється за декілька днів. Конституція не може бути документом, який змінюється під певну кон'юнктуру. Це не той документ. Це є основа основ. Це є перший єдиний документ держави, який має найвищу юридичну силу. От. Тому в практиці 2004 року, коли склалася ситуація, та яка була, ми пам'ятаємо, напевно, що це був той вихід, який, на жаль, відбувся. Це був більше політичний, напевно, не юридичний все ж таки крок, який дозволив подальшому мати правові зачіпки, щоб повернути Конституцію 96-го року. Що стосується того, як змінили ситуацію в Україні ці всі конституційні трансформації, я б їх назвав би так. Ну, напевно, тут однозначно важко оцінювати, тому що можна говорити про органи державної влади і про їхню роботу. З одного боку, можна говорити про те, як вони вплинули на життя громадян, з іншого боку, про інші, наприклад, суспільні процеси. Але
Ну, все-таки я хотів би сказати так, що коли не було конституційної певної стабільності, були певною мірою, я б сказав, навіть втрачені правові орієнтири на роботі певних правових інституцій, взагалі державних інституцій. Тому що змінюється навіть елементарно сам формат призначень, наприклад, кого призначає президент, як це відбувається, як мають взаємодіяти інститути влади взагалі в державі. Тобто це серйозно впливає на організацію внутрішніх різних політичних і державних процесів. І на це серйозне питання, яке, звичайно, ми бачили в ці всі протиріччя, політичні, боротьбу. От це один із наслідків того, звичайно, що це ми мали таку трансформацію. Сьогодні готуються зміни до Конституції України. Наразі оприлюднений проєкт нової Конституції. Скажіть, будь ласка, в разі, якщо він буде затверджений в тому вигляді, в якому наразі є, чи ситуація залишиться щодо основного закону така, яка є наразі, чи все ж таки буде поліпшення або ж навпаки погіршення? Ну, тут скоріше треба говорити про те, що питання змін до Конституції, воно не стоїть лише сьогодні. Якщо подивитися в історію розвитку конституційного процесу лише за останні, скажімо так, 9 років неповних, тобто після вже приходу Ющенка до влади, після революції, то можна подивитися, що практично з 2005 року питання конституційної реформи, воно стояло. Інша справа, що були різні формати обговорення, різні пропозиції і так далі, і так далі. Але, скажімо так, в практичну площину це не втілилося. Ну, окрім, можливо, тих змін через рішення Конституційного суду у 2010 році. Але це не стосується напрацювання нових змін. Тобто це було повернуте старе. Власне, коли була створена востаннє президентом Конституційна асамблея, яка на сьогоднішній день працює над розробкою проєкту нової Конституції, то от буквально нещодавно, десь порядка тиждень тому, було останнє засідання цієї Конституційної асамблеї, яка напрацювала, скажімо так, цілу систему пропозицій до Конституції. Вони окреслені, скоріше, як проєкт концепції самої Конституції. І на сьогоднішній день взята пауза для того, щоб експерти з різних площин могли опрацювати ці всі думки і, відповідно, на формулювання могли подати свої пропозиції. І з вересня вже почнеться новий процес. Тобто це в цілому щодо суті процесу. Тому, коли ми говоримо на сьогоднішній день про проєкт Конституції як такої, то про повноцінний проєкт Конституції, напевно, який би серйозно вирішувався і розглядався на рівні держави, його на сьогоднішній день ще як такого немає. Були окремі напрацювання партії регіонів, знаємо про це, інших фахівців-експертів, але те, що відбувається з точки зору напрацювання Конституційної асамблеї, воно є саме так. Що стосується ключових положень, які напрацьовані і пропонуються до зміни. Ну, наприклад, перерозподіл повноважень між органами влади, між президентом, Верховною Радою, іншими інституціями. В першу чергу, одне із основних питань – це децентралізація органів влади, наділення більшим повноваженням органів місцевого самоврядування. Питання, скоріше, воно одне із найбільш таких нових, я б сказав би, тому що по суті, такого ще в нас не було, коли президент повністю призначає суддів. На сьогоднішній день ми знаємо, що перші 5 років призначає президент, так би мовити, на перший п'ятирічний випробувальний термін, а в подальшому його вже пожиттєво затверджує Верховна Рада. Тому пропонується таким чином, щоб повністю президент призначав суддів, щоб уникнути певного політичного тиску на суддів, на судову систему і все інше. Чи вирішить це питання? Ну, це питання спірне, але те, що пропонується, це є. Є декілька питань, пов'язаних з коректуванням, не зуженням, а саме коректуванням формулювань, які стосуються прав і свобод людини, наприклад. Введення нових положень, як то, наприклад, право на життя, досилівно не пам'ятаю, як воно формулюється, на зразок в безпечних життєвих умовах і так далі.
Але в цілому те, що стосується забезпечення прав і свобод людини, регулювання цієї частини, воно залишиться без змін. Тому що сама Конституція, вона чітко каже, що при прийнятті нових документів неможливо прийняти або звузити обсяг прав і свобод людини. Ну, подивимося в цілому, як буде в подальшому тривати конституційний процес, але ну, оскільки задіяно при розробці цього документу дуже багато фахівців, політиків, я б сказав би, міжнародних експертів, то хочеться вірити, що цей документ в кінцевому етапі буде збалансований, який зможе вирішити дуже багато протиріч, які існують на сьогоднішній день на рівні цих правових документів. Ну, те, що ви бачили, воно вам сьогодні вселяє віру і надію в це? Відверто скажу, не дуже. Тому що це питання навіть не Конституції. Я переконаний, що навіть при діючій Конституції, як і при попередній Конституції, дуже багато питань, дуже багато проблем, їх можна вирішити навіть без додаткового правового врегулювання. От, особливо те, що стосується забезпечення прав і свобод людини. От, тому що є правова база, є, зрештою, для неї прийняті додаткові законодавчі акти. Але, на жаль, в практиці складається так, що порушень прав людини є дуже і дуже багато в різних сегментах. Ми говорили про соціальний блок, говорили про освіту. Але якщо подивитися, наприклад, практику звернень і динаміку звернень українців до Європейського суду прав людини, і кількість рішень, які виносяться проти України, тобто задовольняється, зрештою, звернення людей, то ми подивимося, що Україна в числі лідерів. От, це якби одна із динамік. З іншого боку, ми з року в рік ми говоримо про проблему, яка стосується неефективної роботи органів державної влади. Тобто у нас на сьогоднішній день же принцип в абсолютній більшості такий, що людина, яка приходить в орган державної влади, на жаль, от, в абсолютній більшості вона зіштовхується з байдужістю, з формалізмом, і з іншими перешкодами, навіть в тій ситуації, коли орган державної влади покликаний вирішити те чи інше питання. Мені здається, що в цій ситуації треба повернути все навпаки. От, можливо, навіть за прикладом Грузії в цій ситуації, коли людина має звернутися, озвучити своє питання, можливо, дати якусь первинну базову інформацію, і далі це вже завдання чиновника. Вирішити це питання, скажімо так, за 10 днів, за 15 днів чи за місяць. А якщо він це не вирішив, він повинен обґрунтувати, чому він це не вирішив. Тому мені здається, навіть такі от виконавські речі, які могли би бути запроваджені, вони кардинально ми змінили би систему в органах державної влади і в державі в цілому. Те, що стосується правоохоронної системи, рівно те саме. От постійно ми чуємо побиття, катування, там інші речі. Мені здається, що це ж можливо все зробити. Питання політичної волі, питання готовності впроваджувати ті чи інші зміни. Тобто цілком законодавство на сьогоднішній день дозволяє це зробити. Питання інше. Питання організації належного контролю, скоріше, в цій ситуації. Раз. Додаткова мотивація і достойна оплата все-таки працівників державних інституцій 2, бо без цього неможливо боротьба з корупцією, напевно, 3, і організація відкритих і чесних процедур і правил, тобто прозорість системи функціонування органів державної влади. Хто на Рівненщині порушував чи порушує Конституцію України? Якщо вам відомі такі факти, хотілося б їх почути. Я вам скажу, що, знаєте, сказати про це можна дуже багато, і говорити про це можна дуже багато. От я спеціально ідучи сюди, от взяв, наприклад, лише за останній рік, от те, що ми напрацювали, наприклад, з нашими центрами права, от, більше тисячі громадян, це не рахуючи невиборчих різних справ, зверталися до центрів права нашої організації. Це в рамках громадської організації, так? Так, звичайно. Ну, от. І я хочу сказати про те, що, напевно, в більшій половині все-таки цих справ, не помилюся, якщо скажу, що відсотків 55-60 із всіх звернень, це ну, різні, скажімо так, ситуації, які прямо чи опосередковано, ну, не те, що порушувалися, да, тобто серйозно на розвиток подій в ті чи інші ситуації впливали неналежна діяльність органів влади.
Через те, що я казав попередньо, байдужість, формалізм, бюрократію там і так далі, і так далі. І окрема частина, це, звичайно, є прямі порушення в тих чи інших ситуаціях. І ті судові процеси, які ми ініціювали, допомагали людям звертатися до судів, відстоювати їхні права, ну це просто повний абсурд. Наприклад, справа одного із пенсіонерів, який працював в виборчій комісії, да, де людина отримала за роботу в виборчій комісії там 200 з невеличким плюсом гривень, а отримали з неї не з пенсії 600 з лишнім. Ну, тобто людина пропрацювала, людина виконала свій громадянський обов'язок. І зрештою держава, попри те, що законодавство чітко регулює, що неможливо з людини в такій ситуації обмежувати різні соціальні виплати, зменшувати там пенсії там, і так далі, і так далі. Але практика була така. В інших питаннях подібні ситуації. Тому ми, звичайно, зверталися, ми відстоювали позицію людей, ну і суд ставав, зрештою, на користь цих людей. Я вам буду дякувати за те, що завітали до нашої студії, обговорили, можливо, не для всіх цілком зрозумілу, але надзвичайно важливу тему, тему Конституції України. Нагадую вам, гостем студії був пан Олексій Горецький, голова правління Рівненської обласної громадської організації, Комітет виборців України. Читайте та вивчайте Конституцію, дивіться телеканал РТБ. До зустрічі! До побачення!